«Золота антилопа». Автор сценарію Микола Абрамов. Режисер Лев Артамонов. Композитор Володимир Юровський. Доганяйте, доганяйте. Ловіть свою антилопу. А я тим часом підберу. Четверта, п'ята, шоста. Тебе. Не бійся. Іди за мною. Ходімо, ходімо, ходімо. Ховайся, ховайся, морщий. Ой. Пробігала золота антилопа. Відповідай, куди? О, великий раджа, антилопа? Антилопа побігла туди. А чому ж її сліди кінчаються тут? Ти дуриш мене, хлопчику. Дозволь відрубати йому голову. Спершу перевір. Якщо ти обдурив мене, хлопчику, я зацькую тебе леопардами. Хлопчисько сказав правду. Ось, що я там знайшов. Я суворий, але справедливий, хлопчику. За те, що ти сказав правду, я щедро нагороджу тебе. Дай сюди червінці. Дай. Хлопчику, я дарую тобі життя. Відтягніть леопардів. Дякую тобі, маленький братику. Коли тобі знадобиться моя допомога, приходь до мене. А де тебе знайти?
Я живу далеко, у джунглях, за старим містом, біля горбатої гори, де шумить зелений бамбук. Я живу там, де росте дика слива, де шість ведмедиків кричать «Хо-хо!» і перекидаються на спину. А коли з дерев падає листя, тигри збігаються, щоб поглянути на це видовище. Приходь, маленький братику, ти сподобався мені. Ти мені також. Тримай! Тримай її міцніше! Тікай, тікай! Вперед! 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 Чому ти її відпустив? Я злякався тебе! Годі базікати! Скажи, де вона живе? Я не знаю. Знаєш! Ви стояли і обіймалися, як старі друзі. Скажи, бо тобі погано буде. Мені і без того погано. Я сирота. Сирота? Слухай, сирота. Скажи, де живе антилопа? Скажи, я тобі дам золоту монету. Мені не потрібна монета. Хочеш, я дам тобі всі ці монети. Якщо мені не потрібна одна, то навіщо мені всі? Ти думаєш, що антилопа дасть тобі більше? Скажи, де вона живе? Скажи! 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 Лови! Тримай! Лови! Стій! Не втечеш! Не втечеш! Не втечеш! Попався! Я поскаржусь раджі! Гей! Усі раджі мають щось чарівне. Раджа на півночі має дерев'яного коня, який літає по небу. У південного раджі дружина вміє перетворюватися на пташку. Все це я бачив уже багато разів. Забирайся. Сумно мені. Раджа на заході має чарівну паличку, яка приносить їжу. А в мене нічого нема. Забирайся.
І от сьогодні я прогавив золоту антилопу. А, підійди, підійди на сюди. Іди, іди. Ближче. Підійди, підійди сюди. Не бійся. Не бійся. Ану. Ану, покажи мені на хвильку ті монети, що ти підібрав. Всі, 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 всі. Може, вони фальшиві? Зараз ми їх перевіримо. Зараз ми їх порівняємо. Зараз я їх порівняю зі своїми. Зараз ми їх перевіримо. Зараз я їх порівняю. Зараз я їх перевірю. Зараз я їх порівняю. Зараз я їх порівняю. О, я радий за тебе. Вони справжні. О, великий Раджа, ти помилився і поклав до своєї скриньки всі мої монети. Ай-яй-яй-яй-яй, що ж я наробив? Як же я тепер відрізню твої гроші від моїх? Раджа, віддай. Якщо я віддам тобі твої монети, то до них можуть потрапити і мої. А свої гроші я не збираюся віддавати нікому. Нікому. Раджа. На жаль, гроші мої кращі від моїх людей. Гроші в мене справжні, а люди фальшиві. Ви присягаєтесь мені на вірність, та антилопи впіймати не можете. О, великий Раджа, але ж я саме з цим йшов до тебе, щоб сказати, що в селі є хлопчик, котрий знає, де живе антилопа. Хлопчик, котрий знає, де живе антилопа? Приведіть його в палац. Раджа наказав привести тебе у палац. Я не зробив нічого поганого. Схопити, хлопчиська. Виконуйте наказ Раджі. Відпусти мене, адже я врятував тобі життя. Невже ти міг подумати, що я злякався якоїсь смугастої кицьки? Відведіть його на суд до Раджі. За мною. За те, що ти напав на мого слугу, розірвав його одяг, побив цю шановну людину, на тебе чекає кара. Я не чіпав його, великий Раджа. Він напав на мене, як дикий леопард. Дозволь, я відрубаю йому голову. Зачекай. Ти маєш сплатити штраф. 10 золотих монет. Мені? Штраф завжди отримує Раджа. Тим більше, що ти вже своє отримав. О, великий Раджа, в мене немає таких грошей. Якщо до світанку
ти не принесеш 10 золотих монет, то можеш попрощатися зі своєю головою. Іди! Іди за ним на взерці. Я певен, він піде до антилопи. Отак ми дізнаємося, де вона живе. Пташенят, я дам тобі молока. Дякую. Що ти шукаєш у джунглях? Я шукаю золоту антилопу. Іди за мною. Не плачте, маленькі. Зараз я вас визволю. А тепер тікайте. Дякую, маленький братику. А що ти шукаєш у джунглях? Я шукаю золоту антилопу. Я відвезу тебе. Прощавай, далі підеш сам. Старе місто, про нього казала антилопа.
маленький братику, що ти шукаєш у джунглях? Я шукаю золоту антилопу. Сідай до мене на спину. Я відвезу тебе. Горбата гора. Ось вона. Прощавай, маленький братику. Далі підеш сам. Зелений бамбук. Ведмедики. Дика слива. Не чіпайте його, це мій друг. Який я радий, що знайшов тебе. Що сталося, маленький братику? Раджа відрубає мені голову, якщо до світанку я не принесу йому 10 золотих монет. Візьми їх. Дякую. Зачекай, візьми цей бамбук. Зроби з нього сопілку. Якщо я тобі знадоблюсь, тричі подуй у неї, і я прийду. Тричі в неї подуй. Прощавай, я піду. Ти не встигнеш до призначеного часу. Сідай мені на спину, я відвезу тебе. Нікого? Нікого. Нікого? Нікого. Пустити. Пустити. Ти? Великий Раджа, ось те, що ти звелів мені принести. Я знаю, хто тобі їх дав. Кажи, кажи, де антилопа? Кажи! Не скажу! Дозволь, я відрубаю йому голову! Зачекай! Хлопчику, даю тобі 3 хвилини на роздуми. Ось годинник. Якщо до того, як упаде остання піщинка, ти не скажеш, де антилопа, тобі відрубають голову. Ти раджа, а не знаєш, що друзів не зраджують. Хлопчику, шляхетний хлопчику, я зроблю тебе міністром. Ти будеш мені за сина.
коли схочеш, то навіть за батька. Тільки скажи мені, де живе антилопа? Скажи. Ні, не скажу. Скажи, поки не пізно. Не скажу. Не хочеш? Ні. Відрубати йому голову. Стривайте! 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 У нього чарівна сопілка. Якщо в неї подути тричі, з'явиться антилопа. Так? Віддайте, віддайте мені! Ні, мені! Ти кликав мене, маленький братику? Ні, ні, вони обдурили тебе! Тікай, тікай! Якщо ти втечеш, я відрубаю хлопчикові голову. Чого ти хочеш від мене? Золота! Відпусти хлопчика. Я дам тобі золота. Відпусти, хлопчиська! Гей, варта! Гей, варта! Схопити її! Схопити її! Іди, маленький братику, іди. Я без тебе не піду. Проженіть, хлопчиська! Не бійся за мене. Не ходи до них. Скільки тобі треба золота? Багато. А якщо його буде надто багато? Дурна тварина. Золота не може бути надто багато. Гаразд, але пам'ятай, коли ти зупиниш мене і скажеш «Годі», усе твоє золото перетвориться на черепки. Золото! Гроші! Грошенята! Це моє золото, моє! Грошики. Моє золото. Моє. Золото. Віддайте. Моє. Моє золото! Вітайте! Моє, моє, моє! Сюди! Іди сюди! Стій! Зачекай! Стій! Зачекай! Ще! Ще! Дай ще! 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 Зачекай! Змилуйся! Годі! Допоможіть! Рятуйте! Рятуй себе сам! А я піду служити до іншого, раджі. Заможнішого за тебе. Ходімо, маленький братику, ходімо. Кінець фільму.